Дніпропетровці від сьогодні можуть летіти до Грузії прямим авіарейсом. Після підписання меморандуму про співробітництво між Дніпропетровщиною та Аджарією у міському аеропорту відкрили напрями до Батумі та Тбілісі. Першими пасажирами стали журналісти провідних ЗМІ Дніпропетровська. Після повернення кореспонденти поділяться враженнями у власних матеріалах. Детальніше далі. Багато людей пам'ятають Батумі як радянський курорт. Зараз це потужний центр відпочинку з численними інвестиціями, який нерідко називають грузинським Лас-Вегасом. Авіарейс до південного міста Грузії організували як для відпочинку, так і для бізнес-туризму, адже взаємодія двох регіонів економічно вигідна. Совсем недавно ми підписали договір по партнерству між нашою областю і Аджарською автономною республікою. В рамках цього документа мы совместно развиваем туристический потенциал, проекты по поддержке малого и среднего бизнеса. И один из пунктов – это создание, открытие маршрута, авиамаршрута между Днепропетровском и Батумі. З 15 червня буде вже два рейси на тиждень, а після 30-го, за проханням пасажирів, три вильоти. С учетом того, что мы открыли рейс еще и на столицу Грузии. В Тбилиси у нас получается 4 частоты. То есть для пассажира будет очень удобное время вылета, время обратного вылета, время на отдых, ну и коммуникации. У перших пасажирів Грузії буде своя програма – подорож провідними містами і обов'язкове занурення у національний колорит. Журналісти кажуть, ця країна має стати альтернативою Криму. Там дуже патріотично настроєні жителі, які підтримують Україну. Це во всьому проявляється, во флагах, які везде розвішані. Їх відношення до поїздки в Грузію – це все, що поїздка в Україну. Тому українцям повинно там бути комфортно. Феерия положительных эмоций меня переполняет. Я все же в предвкушении этой поездки. Ожидаю аджарские хачапури, грузинское вино, конечно, теплую солнечную погоду. На прямих авіарейсах до Грузії Дніпропетровщина не обмежиться. Така сама перспектива у нашої області і у відношеннях з Болгарією. Тож скоро настане час бронювати квитки. Артем Куля, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.